Шалом, православні! Сьогодні будемо дивитися, як наші пілоти працюють у небі над смугою оборони нашої бригади, як вони збивають ворожі безпілотники та захищають небо над Україною. Якщо ти хочеш доєднатися до боротьби проти ворога, переходь в опис, там є усі реквізити, і ти зможеш допомогти Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! Також не забудь підписатися, поставити лайк, написати коментар та поділитись відео. Всім приємного перегляду. В процесі я буду коментувати та розказувати, що відбувається у кадрі. Окремо дякую хочеться сказати платформі YouTube, яка дає можливість усім у цілому світі дивитись наше відео на різних мовах. А я можу коментувати його уже на своїй рідній українській мові. Слава Україні! Героям слава! Давайте дивитись. Так, ми бачимо, як оператор FPV-дрона генерал Черешня заходить на удар по безпілотнику Молнія-2. Виходить не з першого разу, але український пілот не здається та все ж таки старається нас догнати. Молнія-2 – це FPV-дрон літакового типу, який використовує два несучі гвинти на крилах. Тому це і є Молнія-2. Заходить винищувач ззаду. Таким чином він може наблизитися і розгледіти борт та здетонувати. Все. Молнія знищена. Той самий пілот і той самий ворожий дрон. Точніше, такого самого типу. Можливо, зараз ми зможемо розгледіти бойову частину ворожого дрона. Так. Бачимо, що ворожий дрон летить над посадкою, де є дорога. Ця дорога є логістичною. Так що треба її охороняти. Тут ми вже бачимо трошки інший фюзеляж ворожого дрона, і ми можемо розгледіти тільки деякі деталі. Це дроти, сполучення з батареєю. Ну і по суті все. Передня частина захована у кожух. Скоріш за все, що це уламково-фугасний заряд. Ну, дивимось далі та уже, можливо, у наступних фрагментах побачимо, який боєкомплект використовує ворог. Так, знову наш улюблений пілот і знову той самий ворожий тип літака. Який же ж боєкомплект вони використовують? Бойова частина може бути різна. Тут ми бачимо уламково-фугасну бойову частину. А ні, я помилився, це заряд від РПГ-7. Перероблений детонатор заведений ззаду, там де прикручується несучий оцей двигун від РПГ. А спереду вже сам заряд. Хоча, можливо, я таки не помилявся. Це щось інше.
Це виготовлений на 3D принтері корпус, схожий на RPG-7, але, судячи з розміру, це не він. Це щось інше. Скоріш за все, що це уламково-фугасний снаряд. Дивимось далі. Будемо розглядати інші типи. Скоріш за все, що ми зустрінемо тут дуже багато різноманітних бойових частин на ворожих дронах. Знову Молнія 2. Це зараз один з найпопулярніших дронів, які використовує противник для ураження логістичних маршрутів, ураження живої сили та техніки на дорогах, ураження будівель у населених пунктах. Якщо цей дрон не знайде якусь рухому ціль типу автомобіля або живої сили, там скупчення живої сили, він зайде на удар у житловий будинок. Це ми бачили вже не одну сотню разів. Противник нічим не гребує. Він постійно хоче нанести якнайбільше шкоди. Тут ми бачимо здвоєну бойову частину. Не зрозуміло конкретно, що це. Скоріш за все, що це якісь СВП, саморобні вибухові пристрої. Ну, можливо, це якісь перероблені боєприпаси. Я не знаю цього боєприпасу конкретно. Ну, але він здвоєний. Скоріш за все, вони абсолютно однакові, але для більшої потужності ворожі оператори встановили їх два. Вони не під'єднані до електромережі самого безпілотника і будуть здетонують тоді, коли нанесуть удар. Тобто накольний механізм є. Також давайте розглянемо конструкцію безпілотника літакового типу Молнія, Молнія 2. Тут ми бачимо рулі висоти, тобто закрилки. Бачимо спереду два гвинти на крилах. Посередині корпус складається, по суті, з фанери, на якій закріплені стеки. Ну, тобто плати керування, плати передачі відеосигналу. Використовують здебільшого аналоговий відеосигнал, і його можна перехопити різними методами. Просто маючи апаратуру, це досить легко робиться. Більшість з нас володіють портативними відеоперехоплювачами, які сканують частоти, на яких найбільше противник літає, тобто через які найбільше транслює відеосигнал. Так, що ми ще тут бачимо цікавого? Ну, в принципі, нічого. По всій довжині йдуть ПВХ-труби, які скріплені там за допомогою муфт, і прикріплені крила. Ці безпілотники дуже легкі, і їх легко противник перевозить на свої стартові позиції, звідки за допомогою катапульти, досить таки невеличкої, він їх запускає у небо. Так що в пріоритеті злітні майданчики противника, антени та усі засоби з запуску безпілотників ворожих. Це також знищується постійно. Дивимось далі. Так, відбувся підрив. В принципі, тут тільки хороші результати. Скоріш за все, знову, судячи з висоти, у нас Молнія, Молнія 2. І нас цікавить бойова частина. Що ж використовує ворог від літачка до літачка? Летить понад основною трасою логістичною. Цю місцевість я знаю. Так, тут в нас знову у кожусі, знову ми нічого не побачимо. Ну, тут краще видно хвіст, де закріплена антена. Так, ну і по суті нічим, крім носової частини, не відрізняється від попередніх. Це Молнія 2.
Дані безпілотники виробляються противником на заводських конвеєрах, тобто це штатне озброєння, яке поставляється противнику на постійній основі. На стрімі, коли демонструвалася робота пілотів-перехоплювачів, ну, таке, як ми зараз дивимось, було задано дуже багато питань і дуже було багато скептиків, які писали нісенітницю, яку, в принципі, я не знаю, якщо людина хоча б трошки розуміється, не повинна задавати таких питань. Так, тут у нас знову Молнія або Молнія 2, по-моєму, з відкритим фюзеляжем. Тут ми побачимо бойову частину, а це навіть не зрозуміло що. Не будемо затягувати, будемо дивитися далі. Які ж питання задавалися? Чому не використовуються сіткомети, щоб зберегти свій дрон і повернутися на перезарядку? Зараз я це детально поясню, поки ви будете дивитися, як збивається наступна молнія. Про них я більше там розказувати нічого такого не буду. Якщо буде якийсь інший тип літака, тоді вже я поясню, що це. Коротше, було задано таке питання про сіткомет. В свою чергу хочеться відповісти таким розумникам, що дані безпілотники літають над населеними пунктами. Дані безпілотники літають над густо населеними містами, над логістичними трасами, над трасами з великою завантаженістю. Так як це безпілотник літакового типу, він має перевагу ніж його молодший брат. Це там квадрокоптерний FPV-дрон. Він може планувати і досить далеко залітати. Потужність антен зараз дозволяє їм залітати на дуже великій відстані і літати буквально у великих містах. Він може прилетіти на балкон, в звичайний приватний будинок. Куди влучить, ніхто не знає. І якщо використовувати сіткомет, існує вірогідність, а вона практично дорівнює 100%, що він при падінні все одно здетонує та наробить біди. Ви не можете з 100% вірогідністю стверджувати, що коли він впаде в пусте поле, річку, море і так далі. Тому і потрібно знищувати його у небі. На землю попадуть відносно безпечні уламки та не нанесуть великої шкоди. Та й в принципі вони не нанесуть ніякої шкоди, якщо ви не будете спостерігати за роботою пілотів-винищувачів. Коли була оголошена повітряна тривога, будь ласка, переходьте в укриття або при можливості залишайтесь удома, якщо у вас немає чогось кращої альтернативи. Не виходьте, не знімайте, не публікуйте те, що назнімали. Ворог це все переглядає та прив'язується до місцевості. Можливо, навіть вас побачить, зрозуміє, хто ви, що ви, де ви проживаєте і скільки там людей. Тобто, коли працює перехоплювач, значить десь є ворожий БПЛА, який заряджений вибухівкою і хоче уразити якнайбільше цілей. Поки ми дивилися, були різні бойові частини, які складалися з уламків. Конкретно деякі з них вже поділені на тисячі маленьких уламків, які завдають дуже багато шкоди, особливо коли попадають у живу силу. Ось навіть зараз ми маємо компонований боєприпас, скоріш за все, що це також два боєприпаси уламково-фугасні, які при попаданні в автомобіль нищать його на 100%, він потім горить. Якщо у ньому були люди,
з великою вірогідністю їм не вижити, якщо не помітити дрон завчасно і не покинути автомобіль. Втікти на якійсь звичайній дорозі без укриттів практично неможливо. Ви самі розумієте, що вам потрібно на поворотах скидати швидкість, шукати очима, щоб в щось не в'їхати. Ну і залежить, де ви знаходитесь. Можливі якісь на дорозі перешкоди, вибоїни, розриви, воронки від снарядів, ну все, що тільки завгодно. А в літака повітря, і він летить конкретно за вами по прямій лінії і майже зі 100% вірогідністю влучить, якщо не в ваш автомобіль, то біля вашого автомобіля. Але вибухом автомобіль буде пошкоджено, ви можете стати пораненим і далі ваша доля залежить тільки від вас. Якщо вам вчасно не нададуть допомогу, ваше майбутнє під питанням. Зараз велика активність безпілотників ворожих у нашій смузі. Навіть у відносно безпечних населених пунктах їх за день прилітає досить багато. Тому краще залишатися у відносній безпеці, не виходити з дому, навіть якщо вам дуже хочеться. Якщо немає нагальної необхідності там поповнити запаси продовольства або сходити до аптеки, краще залишайтесь удома. Розказувати якісь технічні характеристики українських дронів я не буду. Кому цікаво, може поцікавитись в інтернеті та розглянути усі типи дронів, які використовує Україна. Ось тут ми бачимо дуже велику бойову частину. Тут 100% є багато уламків. Можливо, навіть компонована бойова частина, яка має в собі кумулятивний проникаючий снаряд, який заточений під ураження бронетехніки, і осколочно-фугасний, уламково-фугасний. Це дуже страшна річ, і нехтувати безпекою я вам не раджу. Дуже часто випадає можливість збивати їх зі стрілецької зброї, з автоматів. Є велика вірогідність, що ви влучите і пошкодите. Але на моїй практиці було таке, що я бачу, що я влучаю, але цей дрон зроблений настільки з легких матеріалів, що кулі на великій швидкості просто прошивають його і не наносять йому багато шкоди. Він летить далі. Також Молнія 2 може приносити з собою менші FPV-дрони квадрокоптерного типу та випускати їх уже далі на ураження. Тобто вона виступає як носій, як матка і як ретранслятор для сигналу. Це дуже небезпечно, так як вона приносить десь 2 дрони менших, які заряджені вибухівкою, невеликою кількістю, але її цілком достатньо, щоб уразити чи пошкодити автомобіль або знищити живу силу. І вона також має 3-й уже заряд на собі. Також менший, але його цілком достатньо для нанесення шкоди. Ви можете бачити, скільки населених пунктів внизу. Здебільшого у цих населених пунктах ведуться бойові дії активні. І над ними стараються збивати перехоплювачі оці ворожі дрони. Тому що якщо летіти далі, дати летіти далі ворожому безпілотнику, можливі жертви з числа цивільного населення. Ви можете побачити, як ця молнія швидко знижується. Ось такою швидкістю вона може заходити на ураження. Скоріш за все, ворожий пілот якось помітив, що на нього заходять на удар, і починає робити маневри вверх та вниз. Але
Наші українські пілоти кращі, і вони з легкістю переборюють ворога та знищують безпілотник. Так, знову великий населений пункт. Ну, називати я його не буду. Хто знає, той знає. І над ним летить знову ж таки Молнія 2. Яка ж у неї бойова частина? А тут ми бачимо заряд від РПГ. Так чи ні? Щось схоже. Так, це заряд від РПГ. І ось уже зйомка з іншого типу БПЛА. І він нас доганяє також інший тип БПЛА. Тут збиття розвідувального дрону Зала. Зала – це дуже, скажімо так, крутий розвідувальний дрон типу крило, який залітає на дуже великі дистанції та дуже чітко знімає та передає інформацію. Він оснащений дуже високоякісними камерами, інфрачервоними, тепловізійними та звичайною оптикою, бачить дуже чітко. Також може працювати в парі з безпілотником, точніше з баражуючим боєприпасом ланцет, який уражає бронетехніку. Якщо попадає, то, скоріш за все, техніка не підлягає відновленню. І кажуть, що вже оснащені штучним інтелектом, з донаведенням і можуть уражати цілі вже з самостійним рішенням при втраті сигналу з оператором. Тут також його знищують нічним дроном. Ось. Далі знову наздоганяємо Молнію. Таку бойову частину ми вже зустрічали раніше. Також на стрімі були питання, як... Ну, скоріше за все, що це задав якийсь москаль. Як вірити нам, що це збиваються російські дрони, а не росіяни збивають наші? Ну, в першу чергу, ми не використовуємо дрони Молнія та Молнія 2. Ну, якщо візьмемо її цілою, то так, її можна повернути назад відправнику, переобладнавши, відремонтувавши після падіння. Ну, це при умові, якщо вона вціліла. Схожі дрони у нас є, але, ну, ви самі розумієте. Ну і навряд чи хтось буде використовувати дрон Генерал Черешня з ворожої сторони. Ну і я можу гарантувати те, що це робота наших пілотів-винищувачів. Якщо хочеш доєднатися до боротьби, переходь в опис, там є реквізити, можеш допомогти нашому підрозділу. Зараз ми збираємо на рацію. Потрібно 30 тисяч гривень для її покупки. Там є реквізити для українських банків і також PayPal для закордону. Будемо дуже вдячні за донати. Чому ж в пріоритеті знищення, як я казав вище, стартових майданчиків противника? З кожного стартового майданчику за день може бути випущено дуже багато дронів. Це їх можуть бути сотні навіть. Якщо працює декілька екіпажів, то з одної пускової катапульти може бути випущено навіть 100 молній, якщо їх доставили до позицій противника стартових. Тому в пріоритеті знищувати антени та
ці ж катапульти. Ну, найкраще ще знищувати пілотів. Пілота вчити дуже важко. Цей боєприпас, цей безпілотник, він є розхідником, він не повертається назад, тому цінністю являється сам пілот. Якщо ви помітили, є дуже багато модифікацій. Тобто, я так розумію, що кожен екіпаж модифікує молнію під свої потреби. Або спираючись на свій досвід. Ого, ось тут ми побачили ще один дрон союзний. Існує навіть боротьба між екіпажами за кількість збитих ворожих літальних апаратів. Ви можете оцінити, яка прекрасна природа в Україні. На жаль, ці події, що відбуваються, не дозволяють в повній мірі насолодитись пейзажами. Тому що з неба йде дуже велика загроза, і замість споглядання краєвидів потрібно весь час дивитись угору, щоб не пропустити підліт ось такої страшної пташки. Ось знову ми бачимо ворожий розвідувальний безпілотник. Це, як росіяни його назвали, князь Віщий Олег, скорочено КВО. Це розвідувальний дрон. Він у них рахується топовим, він дорогий, чомусь дуже сильно. Технічних характеристик конкретних я його не знаю, але знаю, що він ефективний. На жаль, він ефективний і він стоїть в пріоритеті, щоб його збивати. Тому що він може передати дуже багато інформації противнику. Ну і навіть та ж молнія чи інший безпілотний літальний апарат противника може і передасть інформацію перед своїм знищенням. Тому в пріоритеті знищувати їх іще на підльоті, максимально убезпечивши сили оборони. Потрібно маскувати техніку, робити укриття, щоб противник навіть коли летить, не бачив зовсім нічого. Щоб коли він розвідує територію, не було ніяких ознак присутності вас на позиціях. Тому що зараз він уразить не вас, але наступний приліт може бути по вашій позиції. Може прилетіти навіть щось інше туди, ну і так далі. Треба бути уважним і знищувати це все на підльоті. Знову молнії. Щоб ви розуміли, оці всі молнії, вони летять на велику відстань. Ми тут не бачимо квадрокоптерних FPV-дронів. Це все летить здалека і все летить далеко, щоб нанести втрати силам оборони України у тилу, де знаходяться логістичні хаби, де сконцентровані місця відпочинку особового складу. Ось на що націлені дані безпілотні літальні апарати. Знизу ви бачите зруйноване місто, на жаль, повністю. Бачите, скільки незасіяних полів, які могли вже оброблятися, вже могли збиратись урожаї. Але росіяни не хочуть мирно жити і знищують це просто так. Ось про що я говорив. Х-подібне оперення, крило. Це баражуючий боєприпас ланцет, який працює в парі з розвідником зала. Ось він такий ззаду виглядає. Ну, краще зараз не видно, можливо, буде пізніше.
ось ці безпілотники націлені конкретно на знищення бронетехніки. Бронетехніки, артилерії. Він оснащений дуже хорошою камерою. І працюючи в парі з розвідником зала, він дуже ефективно може знищити вашу позицію або вашу техніку. Так, знову бачимо розвідника. Оп. Такий уже нам зустрічався. І ось. Бачите, який модуль камери. Ззаду електродвигун, спереду камера, блок камер, де є відразу як тепловізійна, так і звичайна камери. Дуже чітка, хороша оптика. Ще вони десь це беруть. Ось це також в пріоритеті по знищенню. Успішно знищений. І знову наша постійна гостя – це молнія. Щоб ви розуміли, за 1 годину може прилетіти в один сектор до 10, а то і більше таких літальних апаратів. Тобто вони летять один за одним і постійно хочуть нанести по вам ураження. Також нам попалось знищення на зльотній позиції. Це у нас антенна керування БПЛА безпілотником. Ось. Практично не замаскована і її було знищено. Цей екіпаж, скоріш за все, якщо немає запасної, вже в той день працювати не буде. Знову ж, неймовірні пейзажі, але, на жаль, знищене місто внизу. Знову розвідувальний дрон. Знову князь Віщий Олег. Було маркування. Зараз ми передивимось. Ось заводські маркування є. Номер партії, скоріш за все. Бачимо напис «Взльот». Ось. Номер 53358. Видно чітко гвинти, все. Внизу камера. Я можу помилятися, але можливо це навіть розвідувальний дрон «Скат». Але, по-моєму, це все ж таки князь Віщий Олег. По-російськи це князь Віщий Олег. Знову молнія. Знову той самий, ну як той самий, схожий. Ось тут вже він підліплений скотчем, але ми можемо розгледіти на правому крилі знову ж таки номер. І він успішно збитий. Так, тут дуже важливий момент. Знищується FPV-дрон, який керується оптоволокном. Точніше, працює керування та передача відеосигналу через оптоволокно. Цей дрон несе котушку з оптоволокном, яка розмотується. Ось. Інший кінець під'єднаний до медіаконвертера, там на пульт управління, і це забезпечує дуже чіткий сигнал, як відео, так і управління. Ось це конкретно
ждун. Противник садить цей дрон у місцях, де можливий проїзд техніки або прохід живої сили. Спостерігає у камеру, не використовує пропелери і просто чекає. Батарейки достатньо на багато годин, щоб просто спостерігати. І коли він помічає якийсь рух, він може злетіти та уразити. Або просто дистанційно підірвати заряд. Тому ось цей пілот скидає з Mavic, з DJI Mavic, гранати і знищує такого типу безпілотників. Цей безпілотник – це, по суті, рухомий СВП, саморобний вибуховий пристрій. Ось видно ззаду котушку з оптоволокном. Ось бачимо дуже гарне русло річки. Зруйнований міст. І знову наздоганяємо розвідника. Пішли розвідники. Ось ці дуже далеко можуть літати. Знову ж таки бачимо номер на борту. Ну, я не знаю конкретно, що це за номер. Можливо, це якийсь порядковий номер, або номер екіпажу, номер частини, на яку він поставляється. Ну, конкретної інформації я не маю. Щось схоже знову на розвідника. Пішли одні розвідники, так? Це у нас знову КВОшка. Князь Віщий Олег. Або щось подібне. Ось. Давайте подивимось, як використовуємо дрони-ждуни ми. Ось приклад використання українськими силами. Бачимо відео, їде автомобіль росіян, військовий. Вони також помічають, але вже пізно. Все. Ураження відбулося. Можна працювати далі. Тут зображення нестабільне. Все ж таки дуже високо. Знову дрон-розвідник. Ось. Пошкоджений вже він пережив щось. І тут знову ж таки наздоганяється ланцет. Уже вдень, і ми, певно, зможемо його розгледіти. Баражуючий боєприпас ланцет. Ось так він виглядає. Ззаду у нього електродвигун. Спереду дуже крута оптика. Основні X-подібні крила. І ззаду теж X-подібні рулі. Ось він летить і працює в парі з розвідником Зала. Його також знищено. Знову наші молнії, які уже дуже навіть надоїли, особливо нам. Ось оця молнія, щоб ви розуміли, несла боєприпас противотанковий. Це відпилена трошки, а можливо і ні, противотанкова міна. Щоб ви розуміли, наскільки це потужно. Не дай Бог, воно влучить у ціль. Ось чому потрібно знищувати ворожі безпілотники в повітрі. А не чекати, доки вони впадуть, або якось їх там спробувати посадити.
Ось знов щось велике на борту. Ну тут уламково-фугасні. Тут невідомо. Ну, якось так. Дякую, що дивились разом зі мною. Не забудьте написати коментар, сподобалось вам чи ні. Чи робити далі подібні відео. Не забувайте ставити лайк, лишати коментар, підписку. Якщо хочете, можете стати спонсором каналу. Це нас дуже підтримує. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Зустрінемось у наступному відео. Па-па!